6 тисяч голландців пішою ходою дістануться Понад 6 тисяч голландців пішою ходою дістануться стадіону. Кажуть, втома їм невідома. Пісні та гарний настрій – ось головні складові перемоги. Сібрановський, Капіона, Оланда. Кейсе! 1988 and 2012! Yeah! Again! Давай. Готово, все, да? Говорить. Понад 6 тисяч голландців... Давай. Понад 6 тисяч голландців пішою ходою дістануться стадіону. Ну, давай, давай. Хай! Ну, ладно. Холланд! Холланд! Холланд, Холланд. Холланд, yes. Холланд. You wanna marry me or not? I can't decide so quick. Marry me! Окей. Come on. Все, давайте, значить. Бай. Ну давай вже, хоча б один раз. А, давай. Понад 6 тисяч голландців. Блін, ну вообще наглость. Ідіоти. Понад 6 тисяч голландців пішою ходою дістануться стадіону. Ладно, все, короче, хто мені проходив, все одно буду говорити. Понад 6 тисяч голландців пішою ходою дістануться стадіону. Понад 6 тисяч голландців пішою ходою дістануться стадіону. Кажуть, втома їм не страшна. Пісні та гарний настрій – ось головні складові перемоги.